której wiatr było? Samo. A to było? A, super singularny, izogonalny Diffie-Hellman, tak? Стандартна абревіатура. Ну, мабуть, одразу ще обмеження накладемо, а саме на Т. Обмеження на Т. Нагадаю, що П це у нас просте. Так от будемо розглядати П, яке має ось такий вигляд. Це буде деяка деяке число LA в степені епсилон А на LB в степені епсилон Б і лінійна одиничка, де LA і LB – це різні прості. Різні прості. О, а епсилони якісь натуральні. Такі, щоб П було прості. А що це дає, для, зокрема, для групи точок над FP квадрат? Тоді, в цьому випадку, група точок над FP квадрат розкладається в прямий добуток уже чотирьох груп. Насправді, якщо ми порахуємо тут за цим твердженням, що таке Z. Так, плюс 1, значить це буде Z в порядку LA в степені епсилон А на LB в степені епсилон B, оскільки LA і LB – це різні прості, автоматично взаємно прості, то це вже розкладається прямий добуток груп порядків LA в степені епсилон А. Якщо далі розкладати, то це буде Z LA на себе. Так, це якраз є перший множник з цієї. Це, згідно позначень минулого разу, сукупність усіх точок, експонента яких дорівнює ось цьому числу. Так. Тобто всі точки, які в степені рівному цьому числу, дорівнює. А в останньому рядку, це U? LA в степені епсилон А двічі, і LB в степені епсилон Б теж двічі. Чотири множки. Чотири скрізні групи. Дві в порядку LA в степені епсилон А і дві в порядку LB в степені епсилон. Я маю на увазі, сама остання строка, скобочка відкривається. То Z. Тобто ми розглядаємо тільки такі прості числа. Якщо чесно, то далі LA буде 2, а LB буде 3. Так? В живому, так мовити, протоколі, який заімплементований, мови це трошки пізніше. Так. Ну от, всі попередні такі математичні приготування, окрім, власне, явного опису, як будувати ізогенію, яке ми знаємо ядро. Я повторюю, що є готові формули. Так? Вони правильні в дуже загальній ситуації, але в випадку обчислення ізогенії, які потрібні для нашого сітка, ці обчислення є дуже неефективними і, по суті, реальної користі немає. Можливо просто знати, що отут є якісь формули. Отут є якісь формули, і для хороших LA і LB, а хороші це в нас 2 і 3, ці формули набувають надзвичайно такого швидкого вигляду для обчислення.
це завжди так, якщо P має такий вигляд? Ну так, якщо ми розглядаємо суперсингулярну криву, для якої виконується ця властивість, так, а ця властивість залежить від значення сліду автоморфізму Фрозеніуса, то для P конкретно такого вигляду виконується автоматично. Цей розклад війни наслідком усього. І відповідно кількість точок буде мати вигляд, ну, да. P, просто P плюс 1. P плюс 1 в квадраті, так. P плюс 1 в квадраті. Це кількість точок, це не кількість вершин на графі. Це точок на крізь. А ми з цим звузили ізогональний протокол Діффі-Хелмана. От другий пункт це що? Другий пункт це, власне, ми вже до самого протоколу переходимо. Так. І тут ми перше, що робимо, це накладаємо обмеження на просте число P. Тобто ми кажемо, що P буде саме таким. Добре. Ніяким іншим. Тепер сам протокол. Я багато хто, очевидно, не просто знає, а багато разів розповідав на лекціях, що таке протокол генерації спільного секрету, але тим не менше я потрачу 3 хвилини, щоб нагадати, в чому власне ця задача полягає. Отже, що таке протокол генерування спільного секрету? Що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі ситуацію, коли є дві сторони. Еліс і Бог. Між якими є незахищений канал зв'язку. Тобто канал всі дані, по якому можна знімати будь-якій третій стороні. І мета організувати такий обмін даними по цьому каналу між Алісою і Богом, щоб в результаті обміну цими даними обидві сторони дізналися певну спільну секретну інформацію, отримали доступ до певних даних, і тільки вони до них отримали. Ніяка третя сторона не могла це зробити. Тобто ми в даному випадку розглядаємо ситуацію, коли третя сторона, так званий нападник, є пасивним. Пасивність означає, що він тільки зчитує інформацію по цьому каналу, а натомість нічого туди не підкладає. Цей протокол, який ми оглядимо, він, звичайно, вразливий до атаки людини посередині, як і класичний Діффі-Хелман. Це вже окрема історія. Класичний Діффі-Хелман, завдяки якому власне Діффі-Хелман стали знаменитими і з часом отримали медаль Тюрінга, полягає в тому, що обидві сторони мають наперед визначену склічну групу великого простого порядку і двірний елемент в ньому, і вони випадково генерують елементи цієї групи, обмінюючись при цьому цими елементами так, що після певних обчислень в них з'являється спільний елемент. І це буде їхній спільний секрет, який потім можна використовувати, ну, наприклад, для генерації спільного секрету розключення для обміну зашифрованими даними. Чому не вистачає класичного Діффі-Хелмана? Чому, так умовити, задача? Чому з'явився ось цей протокол SIDH, суперсингулярний ізогональний. Ну, основна причина – це потенційна загроза з боку потенційної появи квантових комп'ютерів. Тобто стійкість класичного протоколу Діффі-Хелмана, який використовує, наприклад, групи точок еліптичних кривих, базується на так званій задачі Діффі-Хелмана, яка пов'язана з задачею дискретного логарифму. Наприклад, розв'язання ефективного задачі дискретного логарифму випливає ефективне розв'язання задачі Діффі-Хелмана. І теорема Шора каже, що якщо ми будемо застосовувати квантові обчислення, то за поліноміальний час ми можемо розв'язати задачу дискретного логарифму для тих параметрів, які у нас прийнято використовувати в Діффі-Хелмані поточний час.
Автоматично це означає, що при появі квантових комп'ютерів ефективно будуть зламані всі існуючі протоколи обміну ключами на основі еліптичного діфіграфу. Там є різні оцінки, коли це насправді відбудеться. З вірністю 1-2 це відбудеться через 15 років, наприклад. Один з прогнозів. Ну і в зв'язку з цим Американський інститут стандартизації оголосив ще в 2017 році відкритий конкурс на те, щоб географічне співтовариство висунуло кандидатів на заміну існуючим зараз протоколом чи криптографічним примітивом, які використовуються, зокрема, для генерації спільного секрету. Цей конкурс, перша ітерація, верніше, прийом первинних заявок завершився в кінці 2017 року. Зараз вже пройшов так званий другий тур, тобто перший відсів, і 30 січня було оголошено кандидатів, які перейшли в другий тур. Так? І серед тих кандидатів, які перейшли в другий тур, є протокол, який називається SIGE. І цей сайт, він насправді повністю базується на суперсингулярному зональному Діфі-Хелмані. Сайт розшифровується як суперсингулярний зональний key encapsulation. Тобто там трошки більш складна задача, там відразу вже ставиться ціль власне генерації не просто спільного секрету, а вже спільного секретного ключа. Тобто додатково привноситься додатково проводяться обчислення, які дозволяють по секрету ще спільний ключ відтворити. Ну і власне те, що я далі розповідатиму, фактично базується на описі цього сайку. Значить, про сайк можна детально прочитати на спеціально створеному сайті Sike.org. Там дуже багато інформації, яка стосується і математичних основ протоколу, і обчислених основ протоколу, і там є посилання на вихідний код, там, якщо не помиляюсь, то штук 8 різних реалізацій під різні платформи, з різними оптимізаціями і так далі. Величезний об'єм інформації. Повторюю, що, звісно, те, що я розкажу, це тільки така маленька частинка того, що там можна прочитати. Отже, в чому полягає протокол? Протокол полягає в тому, що наші сторони, Аліса і Боб, в якості спільного секрету будуть обчислювати певну ізогеніму. А саме, якщо дуже поверхнево описати, які обчислення будуть проходити, то ситуація така. Значить, з самого початку обидві сторони мають справу з певною суперсингулярною кривою Г. Кривою над полем поговорити, як я вже сказав. І кожна зі сторін себе, незалежно від іншої, випадково обчислює певну ізогенію. Аліса обчислює ізогенію φ, Боб обчислює ізогенію φb. Ну і в результаті вони отримують там деяку нову криву, яка є образом цієї ізогенії. Відповідно, тут f фактор по ядру. А тут е фактор по ядру φb. Це те, що вони обчислюють. Після цього вони обмінюються певними даними, якими я далі розкажу детально. І після цього, обмінявшись цими даними, кожна зі сторін незалежно виявляється спроможною обчислити нову ізогенію, таку, що це буде ізогенія на криву, яка має ж такий вигляд. Е фактор по підгрупі породженні фіта фібе. Єдна лічні ізогенії аналітичні відразу, а виходить крива в одному класі і заходиться? Так. Да? Тут, звичайно, ізогенії різні. Але в результаті вони отримують одну і ту ж саму криву.
криву. Так, саме криву. Ну, але якщо змістовно, що ж вони обчислюють якості спільного секрета, то якості спільного секрета буде образ якоїсь точки тут. Це та, ті дані, які в них будуть спільно. А що вони передають один? Ось, зараз я це все розкажу. Це просто дуже поверховий опис такий, да? Поки що не. Просто щоб розуміти, про що йдеться. Значить, кожні в себе на стороні обчислюють певну ізогенію, щось там передають, і після цього обчислюють спільну ізогенію. Так? Ну, але змістовно для генерації спільного ключа їм насправді досить цю спільну ізогенію знати не так багато, а саме досить знати образ якоїсь випадкової точки тут. Так вони в результаті отримають криву чи ізогенію? Для того, щоб отримати спільний секрет, так? Для того, щоб отримати спільний ключ, їм достатньо знати образ якоїсь випадкової точки тут. Оце вони знають. Точки кривої? Точки кривої є. Тобто в реальності, в протоколі, в Key Encapsulation протоколі, вони обчислюють образ якоїсь однієї тієї самої точки тут. Але, по суті, оскільки правило обчислення значення ізогенії в них з'являється відомим в кожній з сторін, вони можуть для будь-якої точки це зробити. Тобто фактично вони знають спільну ізогенію. Вони знають спільну ізогенію, бо що те саме, вони знають спільне ядро. Як я вже сказав, ядро повністю визначає ізогенію. А що там буде ядро? Зараз. Тепер детально про протокол. Це просто, щоб було уявлення, тепер, власне, сам протокол. Так? Для того, щоб протокол стартував, для того, щоб відбулися якісь обчислення, сторони повинні мати якісь початкові дані. Так? Ці дані в даному випадку називаються набором публічних параметрів. Так? Які вважаються наперед обчисленими і наданими обом сторонам в певний перевірений спосіб, так що сторони цим даним довіряють. Отже, що таке публічні параметри? Публічні параметри. Це, так мовити, перед обчисленням, перед умовою для роботи протоколу. Ну, перш за все, це два простих числа LALB. LALB – це різні прості. Так. Ну, як я вже сказав, в конкретній пропозиції, яка подана на конкурс, там LA дорівнює 2, LB дорівнює 3. Але ніхто не забороняє брати будь-які два. Ось, далі, просте число P, яке має вигляд, який зазначений вище, тобто P степені епсилон А, ПБ степені епсилон Б мінус 1 для деяких, епсилон А, епсилон Б, це теж просте. Так, ну АБ, я думаю, що вже всі здогадались тут. На честь Єсенькова, звичайно. От. Да, тут є маленьке зауваження, що стосується стійкості. Значить, ось ці показники, епсилони, А і Б слід вибирати так, щоб ці два числа вони були бітово рівними приблизно. А якого порядку вони рекомендовані? Є три рекомендовані значення, я в кінці скажу. Тобто ці рекомендовані, вони базуються на вимогах міста. Ось, і мінімальний набір – це так званого бітова стійкість 128, там використовується P, яке дорівнює. Давайте напишу конкретний приклад. От, значить,
NA2, F3, F3A, це у нас 250, F3B, у нас 159. Ось. Це такий найпростіший приклад, який подано на конкурс. Так, ну на цьому публічні параметри не завершуються, тобто перший блок параметрів стосується вибору характеристики пункту. А другий стосується вибору кривої. Ну, крива має бути суперсингулярна. А це якась крива Е. Суперсингулярна назва FP. Приклад, який знову таки війшов в пропозицію на конкурс міст, розглядає криву, яка задається рівнянням y квадрат рівня x куб плюс x. Вгадаю, що там у нас ax плюс b для деяких аб. От, така крива насправді цілком годиться в якості публічного параметру. Далі. Ось якраз я не встиг іще витерти те, що мені зараз буде потрібно, дивіться. Наступний набір публічних параметрів стосується якраз ось цих груп. Так, ось цих груп. Всі ці чотири групи є циклічними. Так, всі ці чотири групи є циклічними. Ну і з першими двома групами буде працювати спочатку Аліса. З другими двома буде працювати бокс. Ну, так уже вийшло, такі позиції. Це група за додаванням? Ну, це групи за додаванням в групі точок еліптичної криви. Ні, я додав. Да. Ні, Z. Ну, я писав, що це ізоморфно Z, так? Звичайно, це не є лишки по модулю, так? За побудовою це все точки. Елементи цих груп – це точки на криві. Ну, якщо ізоморфні в такому захисті, то тут же ж це лишки у правій частині. Ну так. Але це означає тільки, що вони, ці групи ізоморфні, але це не означає, що ми представляємо елементи групи як лишки. Так? Тобто елементи групи в нас – це точки на криві. Як ви точки задаєте, це вже, так мовити, залежить від імплементації. Але кожній точці буде відповідати набір з чотирьох таких лишок. Так. Так от, ми насправді серед публічних параметрів фіксуємо чотири точки. А саме точки ПА, УА, це вірні групи цієї А в степені епсилон А. Ну і точки ТБ КБ, це вірні іншої групи НБ епсилон степені епсилон. Тобто ці дві точки ПА, КУА, вони породжують ось цю підгрупу всіх точок експоненти ля в степені епсилон. А вона не може бути, наприклад, циклічною? Ні, вона автоматично буде прямим добутком циклічним. Не буде. Саме такий вибір П зроблено, щоб виконувалася ця умова, щоб це був якраз прямий добуток двох циклічних. Тобто це теж входить в публічні параметри. Значить, в публічні параметри входять прості LA, LB, просте P, ну, чи експоненти, видно P, крива і чотири точки. Це знають всі. Всі учасники, ну, в даному випадку видали учасники протоколу, ну, а також всі нападники, які можуть бути. Так, можна йти далі. Да? З публічними параметрами розібрались. Тепер, власне, самі обчислення, які проводять наші сторони.
ще раз повторюю, ось тут, в цій схемі, дуже коротко показано, що ж вони повинні зробити. Значить, кожна сторона повинна придумати свою ізогенію, обмінятися якимись даними, так, щоб потім, знову ж таки, після обміну, вони здатні були відтворити певну спільну ізогенію. Це наша мета.